Солодощі, різноманітна випічка, напої, бургери, канапки на будь-який смак та безліч інших смаколиків власноруч спільно з батьками приготували учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Вже 10-й рік поспіль у навчальному закладі влаштовують осінній благодійний ярмарок. Ми стараємося виховати дітей милосердя. Вони хочуть допомогти тим людям, які насправді того потребують. Батьки відгукуються з великим задоволенням. Вони чекають уже цього ярмарку, фактично кілька днів готуються до нього. Звичайно, що вся випічка і всі страви приготовлені свіжі. Кошти, виручені із ярмарку, ми віддаємо бійцям АТО, це буде адресна допомога. Також ми вже довго, багато років співпрацюємо із школою для слабозорих УТОС, допомагаємо сиротам і підтримуємо онкохворих. Підтримали шкільну традицію ярмаркувати чимало батьків. Учень 2-го класу Ілля Скоробагатов разом із мамою цьогоріч приготував корзинки. Хлопчик зізнається, поки допомагав, чимало встиг і скуштувати. Я різав ковбасу, мастив масло і потім їв. Однак на продаж все ж залишилося, додає мама учня. І запевняє, спільно з усім класом у них вийшов фуршетний стіл для справжніх гурманів. Продали дуже багато, ми цього року бачимо популярні. Продаємо недорого 5 гривень, там, що 3 гривні, що 2 гривні, в залежності по розміру і по тому, що там в складі. Такий захід є надзвичайно корисним, адже об'єднує колективи і батьків, і учнів, кажуть у школі. Крім того, подібні акції допомагають дітям зрозуміти, що таке благодійність. Ярмарка має дуже багато плюсів, адже це спільна робота вдома. Дітки допомагають мені і спекти, і проявити якусь креативність, бо сьогодні наші діти вже дуже сучасні, і тільки одними пампушками ми ніяк не можемо обійтися. То сьогодні ми і виробляли тірамісу, і міні-бургери. Тобто кожен рік починалося все з банальних фруктів і овочів, а зараз ми вже самі бачите, який в нас величезний асортимент. Галина Сташук була однією з господинь столу, який представляв 3-й А. Жінка розповідає, кожен, хто долучився до приготування смаколиків, слідкував не лише за тим, щоб було смачно і гарно, але й прагнув максимально зробити страви корисними. Пекли горішки, готували корзинки. Їжачків наробили, сирничків напекли, готували всім класом спільно. Кожна мама, що змогла, те приготувала. Композицію зробили, кожен до класу. Загалом долучилися до ярмарку учні перших 10-х класів. Придбати продукцію за доступними цінами мали можливість усі охочі, а вилучені з ярмарку кошти передадуть на благодійність.